Слов'янському парку Шовковичний відбулися змагання по футзалу серед студентів коледжів, які проходять в рамках міської спартакіади. Загалом вони триватимуть 2 дні. Змагаються 5 команд-учасників. Тут знаходиться 5 коледжів. Це 4 слов'янських, представники аграрного коледжу, представники коледжу транспорту та інфраструктури, представники Національного авіаційного університету і Слов'янський енергобудівний технікум. І також Лиманський медицинський коледж. 5 команд. Грають по круговій системі. Цього року змагання по футзалу вирішили проводити не у приміщенні, а на футбольному полі під відкритим небом. Бо попереду збірну Слов'янська чекає чемпіонат області, який також проходитиме на відкритому стадіоні у Краматорську. Тому цей етап є своєрідною підготовкою. Щоб визначити кращу команду і збірна Слов'янського регіону, будуть участвувати в чемпіонаті області 24 апреля. От наша основна ціль – определити кращий коледж і зібрати збірну. Ми, як відділ молодіжі і спорту, робимо все, щоб футбол розвивався. На даному етапі проводиться реконструкція і будівництво нового футбольного поля на ЖД вокзалі, стадіон «Локомотив». Ну, для ігри, для великого футболу, 11 на 11. Ну, видно, що команди підготовлені, видно, що студенти займаються десь ще окремо, помимо того, що участвують в соревнованнях, куди-то ходять, займаються. Секціонні заняття. У командах зібралися спортсмени різної підготовки, але загалом демонстрували цікаву гру. Студент аграрного технікуму Ілля каже, професійно футболом не займається, але грає з 5 років. Всьому навчив батько. Папа з дитинства почав з 5 років десь. Научил меня правилам и всему, и вот пошло, с 5 лет играю. Ну, соперники те же самые, что и осенью были, так что будем стараться, чтобы добыть этот высшие места. Студент енергобудівного технікуму Владислав каже, його команда також націлена на перемогу і вихід на обласний рівень. Тим більше, що у минулому році вже були фіналістами. Іграли першу гру ЖД технікумом, виграли счетом 2-0. Соперник очень был хороший. Мы каждый год практически выходим на область. Дальше, ну, с Дружковкой в том году проиграли на области. Вийшли в фінал з Дружковкою і програли Дружковці. В цьому році настроєні, звісно, на перемогу. За результатами 2-денних змагань буде визначена краща команда, яка в нагороду отримає м'яч від відділу фізкультури і спорту. А також з кращих гравців буде сформована збірна Слов'янська, яка представлятиме місто на обласному чемпіонаті. У минулому році слов'янські футболісти за результатами 2 турів змагань показали непогані результати. Тож гравці і тренери сподіваються, що цього року студенти Слов'янська гратимуть і на всеукраїнському рівні у складі збірної Донецької області. Редактор